Ось що. Знайшов півішку, не змог пройти мимо. Зацепив крючок, веревка. Спробую витащити детонатор. Дьорнув. Подивимось, що сталося. О, детонатор вирвав. Дивіться, яке я в полі прекрасне FPV знайшов. Ну, від'єднав тільки що його. З якоюсь вибухівкою, блядь, плата ініціації воно. І ще, мабуть, ось датчик руху якийсь, блядь, хуй його знає.